Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Софія Рідна, та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. На Луганщині відбудеться караоке-гра «Український формат». У Малій академії наук новий набір учнів. Українська армія отримає нову партію хамерів зі США. Сьогодні о 14:00 у Станиці Луганській відбудеться черговий етап обласної культурно-мистецької акції «Український формат». Про це повідомляє «Східний фарватер». У ході конкурсу творча команда проїде населеними пунктами усіх районів Луганщини, закликаючи жителів та гостей міста взяти участь у вокальному конкурсі караоке. Метою акції є залучення населення нашої області до участі у національно-культурному відродженні України, цілісності держави та підтримка талантів. Зазначу, що у Рубіжному цей захід відбудеться вже у цю суботу о 17:00. У 4 містах Луганської області відбувся конкурсний відбір у Малу академію наук учнівської молоді. Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. На конкурсний відбір до секцій МАН, розташованих у Сєвєродонецьку, Лисичанську, Рубіжному і Старобільську, прийшли більше 200 учнів, які виявили бажання стати слухачами. Керівники секції провели тестові контрольні роботи, щоб виявити знання учнів з базових дисциплін. Слід зазначити, що більшість учасників успішно склали випробування і були зараховані. Аби отримати черговий транш від Міжнародного валютного фонду, Україна має затвердити пенсійну реформу, прискорити приватизацію і показати реальні результати у боротьбі з корупцією. Про це заявив директор із комунікації МВФ Джері Райс на брифінгу у Вашингтоні. Нагадаю, напередодні представники фонду зустрілися з українським прем'єром. Вони відзначили, що економіка України має усі можливості для бурхливого зростання. І на сам кінець гарна новина для Збройних сил України. Українська армія отримає нову партію хамерів зі Сполучених Штатів. Також планують надати медичні транспортні засоби, заявив український посол у США Валерій Чалий. Щодо поставок летальної зброї, дипломат зазначив, це рішення має обговорити Пентагон та американський президент. Раніше повідомляли, що ці переговори вже перейшли в останню стадію. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель.